Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку з польської журнальної серії «Культові авто». Це Fiat 132. Ось так він запакований. В такій коробочці в блістері. Тут є написи на різних мовах. Це журнальна серія від De Agostini. Ось така моделька. Так, зараз розпакуємо. Я вам коротенько розкажу. Fiat 132 – це великий сімейний автомобіль, що випускався компанією Fiat 1972 до 1981 року. Ця модель була представлена в якості заміни Fiat 125, ось такому Fiat, вона замінила ось такий Fiat. Ось. Проте вона назовні виглядала подібною до Fiat 130. Також, як і 125-та модель, 132 оснащувалась п'ятиступінчатою коробкою передач. В якості опції була доступна і автоматична коробка передач Turbo Hydramatic 180 виробництва GM. Під час випуску модель пройшла кілька модернізацій. Після чергової модернізації в 1981 році отримала нове ім'я Fiat Argenta. Зараз давайте подивимось цю модельку. Ось так вона виглядає спереду. Фари в неї окремі детальки. Бампер окремою деталькою йде, і на бампері нафарбовані підфарники та повороти. Знизу номер є. Щітки лобового скла, дзеркало бокового огляду також окремою деталькою. Тут решітка профарбована на капоті. Салон, як завжди в De Agostini, в журнальних серіях, чорного кольору. Практично нічого не видно. Важко розгледіти щось. Так, ручки на дверях вилиті разом з дверми. Просто профарбовані. Ця решіточка вентиляційна також профарбована. Просто фарбою. Ось. Тут така пластикова вставка також профарбована просто чорним кольором. Колісні диски досить гарно зроблено, такі якісні, з прорізами. Ці в європейській журнальній серії зроблені трохи якісніше від автолегенд з Росії. Задні стопи ззаду окремими детальками йдуть, є написаний номерний знак. Тут на багажнику є напис Fiat 132, а тут 2500, 10,5 літри двигун. Ось така гарна моделька. Ось давайте її подивимось ближче зараз. Yeah.
Сьогодні на огляді в нас був Fiat 132 з польської журнальної серії «Культове авто». До зустрічі!